Це Крістофер Екслайн, американський бізнесмен, який володіє бізнесом у сфері оренди меблів у 26 країнах світу. В жовтні 2022 року Крістофер переїхав з Гонконгу, де головний його офіс компанії, до Кременця. Тут під час війни відкрив ще одне представництво своєї міжнародної компанії. В лютому 22-го року я сидів в нашому офісі в Гонконгу, як і решта світу, шокований тим, що війна прийшла в Європу знову. Через місяць, як і весь світ, я був в захваті від хоробрості, вміння та героїзму українських військових та звичайних людей. Як суспільство об'єднується, щоб допомогти військам, для мене було зрозуміло, що Росія не переможе. Так як наша компанія має досвід з відновлення, наша компанія почала шукати контакти і збирати інформацію щодо відбудови країни. Я був залучений до відбудови Іраку, Афганістану, Південного Судану, Лівії, Джибуті, Мадагаскару та інших країн. Я прийняв рішення з командою, якщо я керував компанією з 31-го поверху будівлі в Гонконзі протягом 2,5 років під час карантину через COVID-19, то я міг би зробити це з України. Я їду. Я хочу, щоб мої дії говорили за мене. В жовтні 2022-го Крістофер Екслайн вперше приїхав в Україну. До того він жодного разу тут не був, не мав ні родичів, ні друзів і не знав мови. В Україні Крістофер, каже, отримав чимало інвестиційних пропозицій з різних областей, в тому числі з Тернопільської. Так дізнався про невеликі міста, такі як Бережани, Чортків та Кременець. Вони як з диснеївського фільму. Я сказав: «Вау, я хочу, щоб наш бренд був там. І я люблю це місто». Коли стало зрозуміло, що реконструкція займе більше часу, ніж передбачалося, я подумав, що мені потрібно було щось робити, і я вирішив відкрити магазин у Кременці. Ми перша в Україні компанія з прокату меблів. Рік тому Крістофер відкрив крамницю в центрі Кременця, там представлена продукція, яку можна взяти в оренду. Все, що ви бачите тут, зроблено в Україні. Ми вважаємо, що це важлива частина нашої корпоративної політики і відповідальності – витрачати в Україні наші кошти настільки, наскільки це можливо. Рік тут менеджеркою працює Наталія, яка під час війни переїхала з Харкова до Кременця. Дуже велика повага є. Не може такого бути, що він накричав би на нас. Все, люба проблема може бути вирішена. Люба проблема вирішується в нас з посмішкою. І Крістофер завжди каже: «No problem». Паралельно з управлінням компанією Крістофер волонтерить, їздить на передову та допомагає переселенцям. Американець роздав понад 4000 матраців військовим, переселенцям та людям старшого віку. Це останній етап виготовлення матраців. Ці матраці, вони йдуть безпосередньо на фронт. Вони виготовляються для наших хлопців, цими дівчатками, виготовляються з любов'ю. Зараз на даний час я її опікую, він вже перешитий, розбитий. Тут працюють чудові фахівці, кожен з них має свою історію, кожного зачепила війна. Ми приходимо сюди щонайменше раз на тиждень, часто 2-3 рази на тиждень, особливо коли розробляємо новий продукт. Також підприємець жертвує матраці в дитячі будинки і садочки. Він вже досить багато побував у нас, досить багато спілкувався з дітьми, надав нам таку допомогу: 40 матрасів, 40 подушок, 40 покривал. Він є частим гостем на святах в садочку, навіть написав книгу про наших діток. І тут ми всі ту книгу читали, розбирали з діточками. Грається він постійно. Також він надавав допомогу нашим працівникам, сини яких зараз на війні. Мому синові також він надавав чухли для матраців, він теж знаходиться під Бахмутом. Після одної з поїздок на передову підприємець почав виготовляти ще й чохли на матраці. Я був біля російського кордону, біля Бахмуту, Авдіївки, Запоріжжя і в Дніпрі. Коли я почув, що і військові потребують матраци, я сказав: «Звичайно». Я особисто привозив військовим матраци разом з малюнками дітей з Кременця.
Один з командирів дав мені фідбек і сказав, що деякі матраси стають мокрі. Я сказав: «О Боже, дійсно». Тому ми придумали перший чохол для матрасів в Україні, який на 100% водонепроникний і на 100% надійний. В польових умовах це незамінна річ. Вона допоможе зберегти ваш матрас чистим та сухим. Давайте протестимо його. Зараз ми покажемо, як цей чохол справляється з водою. Друзі, як бачимо, цей чохол повністю відштовхує воду. Я отримав, мабуть, найзворушливіший лист і дзвінок від військового медика з Бахмута, який сказав, що завдяки можливостям цього чохла ми рятуємо життя на медичних точках в Бахмуті. Крістофер каже, вже сотні таких чохлів передали військовим і продовжують виготовляти далі. В якості подяки військові дарують Крісу шеврони, розмальовані гільзи та прапор. До кінця року чоловік планує розширити в Україні бізнес і почати експорт продукції до Євросоюзу. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.